Вітаю всіх на матчі 1-2 Кубку КФЛ Ельдорадо Донбас Енерго. Ну і власне, ми сьогодні знаємо, сім'я ще одного фіналіста нічиєї бути просто не може. Ну і Донбас Енерго та Ельдорадо, команди, котрі виступають в суперлізі КФЛ, в лізі, де грають найсильніші команди міста Києва. І нагадаю, що окрім цього поєдинку, ще двічі будуть грати вони між собою в рамках суперліги, але про це поговоримо трошки пізніше. Зараз момент у Ігоря Кияна, ну і швиденько по складам пройдемося. Ельдорадо починає такою п'ятіркою. Кіян 25-й, Оменченко 19-й, Науменко 7-й, це граючий тренер. І під номером 33-м Андрій Назаров, у ворота сьогодні Рустам Рахметов, Клименко залишається поки що в резерві. Ну, у Донбасенерго все максимально прогнозовано. У Донбасенерго Віталій Денішкін на останньому рубежі. Ярослав Аксьонов під номером 5-м. 21-й Тмінов, 6-й Євген Саківський і Євген Смоловик під 3-м номером. Є ще в нас в резерві Віталій Мельник, Олександр Пикні, Денис Сандецький, Руслан Савенко, Євген Яблонько. Ну, власне, по гравцям команди Ельдорадо будемо знайомитися по ходу поєдинку, тому що не всіх видно знаходиться у нас на лаві запасних, але зазначу, що і Віктор Свой приїхав, і Юрій Щириця, тому, власне, сьогодні в атакуючому плані у Ельдорадо все гаразд, але є один нюанс. У попередньому матчі Ельдорадо поступилися команді Монстр Аквілон. Зараз момент, Тмінов пробуває за вороту, Микита зараз сам собі створив цей момент. Ну і ось шанс у 21-го номера команди Донбас Енерго. Так ось в попередньому турі Ельдорадо програли. Програли Будмонстер Аквілон за рахунку 1-2. Причому підопічні Андрія Науменко вигравали по ходу матчу 1-0, але на останніх хвилинах прогавили двічі Саменова, котрий, власне, і вирішив долю того матчу. Тому, власне, вже є поразка в пасиві команди Андрія Науменка. З іншої сторони, Донбас Енерго жодного разу. Донбас Енерго з початку сезону ні разу не поступився. М'яч не покинув межі поля. В цій ситуації показує арбітер. Можна грати. Кіян зайшов Мельченка через Рахметова. Передача ризикована була на голкіпера, але тут вже від простоти грає Мельченко. І м'яч за межі поля. М'яч якомога далі. У нас зміна готується у Донбас Енерго. Віталій Мельник, нагадаю, граючий тренер команди. І також зараз прийме участь у нашому матчі. І думаю, що вийде в другій четвірці. Тмінов. Тмінов залишає м'яч на Смоловика. Як же класно тут Андрій Омельченко відіграв в обороні. Як же класно він до останнього зіграв Омельченко. Повернувся і зупинив атаку суперник. Андрій Назаров через Кіяна. Кіян прокидає себе на хід. Пас на Назарова. Ну а далі підтримка. Там паралельним курсом можна було шукати Андрія Науменка, але Андрій не причисся до атаки. Знову Тмінов. Знову Микита стріляє і відправляється на лаву запасних. У нас виходить нова четвірка. Олександр Пикні, Євген Яблонько, Віталій Мельник, Денис Сандецький. Ну і відповідно ось такий склад. І ще нова четвірка від Ельдорадо. Ну, друзі, тут Дмитро Медвідь, Юрій Щириця, Сергій Романовський, більш відомий як маестро, і Віктор Цой під номером 17. Ми бачимо зірковий склад у обох команд. Ну і нагадаю, що переможець буде лише один. Лише один квиток у нас є у фінал Кубку КФЛ, де вже команда «Стар» чекає на свого суперника, пас на Романовського, пас на Сергія зараз на 22-го номера. Передача, бачимо, що виявилось трошки засильно в цьому моменті. І вже енергетик починає свою атаку. Віталій Мельник через центр, значить, тут Євгена Яблонько. Ну, Євген повертав м'яч на свого граючого тренера, хотів дати передачу у відповідь. Віктор Сой, ну, не пішов обігрувати 1-1. Все ж таки тут
клас суперника просто космічний. Друзі, ну, провідні футзалісти столиці, провідні футзалісти Києва в складі обох команд. І, звичайно, Віктор той полюбляє. Помиляється Дєнюшкін, 3-2, Дєнюшкін, передача, Щириця, стійка. Віталій Дєнюшкін почав атаку для Ельдорадо в цій ситуації, і зараз Юрій Щириця влучає в стійку. Ось такий шанс був у підопічних Андрія Науменка вже в дебюті матчу, в дебюті поєдинку. Зараз це поки що найнебезпечніша нагода на дві команди. Ябонько через Пекнія обігрався, Віталій Мельник. Ось поки що енергетика. Тут у відборі активно пішов Медвідь. Романовський. Медвідь зліва пробиває Медвідь. Дєнюшкін рятує свою команду. Ну, ось так. Перевага за моментами вже у команди Ельдорадо. Але при цьому Донбас Енерго, я думаю, що сьогодні буде підключати п'ятого. Як полюбляється робити, енергетики підключають Віталія Дєнюшкіна до своїх атак. Тут боротьба. 2-17 номер зараз в центрі поборолися. Віктор Сой та Віталій Мельник. І саме від 17-го номеру команди Ельдорадо м'яч покидає межі поля. Денис Сандецький лівим краєм через центр на Яблоньку. Ну, задалеко відпускає м'яч Євген. Ну і ми бачимо ще буквально пів метра і все, вже втрата. Ельдорадо не дозволяє нічого своїм опонентам. Зараз на перехоплення Романовський. Через Щирицю може зіграти, отримає передачу Юрій на фланзі. Проти нього Яблонько один в один. Ще піде обігрувати Щириця. Є блок від Романовського. Передача на Медвідя, але трошки за сина. Зараз трошки за сильний пас вийшов на 11-го номеру команди Ельдорадо в цьому епізоді. Ну ось нагадаю, у нас був вже небезпечний момент у команди Ельдорадо. Удар Юрія Щириця в стійку. У Донбас Енерго активний дуже Микита Тмінов зараз з'явився. Тмінов під номером 21. І у нас знову таки перша четвірка Донбас Енерго. І тут вже виходить Ярослав Аксьонов. Трошки запізнився на матч, але все ж таки зараз з'являється в основній обоймі. Як завжди, Аксьонов, Смоловик, Саківський та Тмінов. І, звичайно, що Віталій Дєнюшкін. Ну, для Радо тут знову таки у нас Андрій Науменко, Кіян, Романовський та Щириця. Ну, трошки змінили свою четвірку гравці Ельдорадо, але тим не менш, тут що не зірка, що не гравець, то зірка, якщо буде максимально точним. І тут вже зараз Щириця покидає, Щириця пробивати треба, Юрій чекає передачу, віддає пас на дальню стійку, яка тонка передача була на майстра Романовського. До нього Кіян у відборі, Кіян, передача, і ніхто не пробиває, ні Щириця, ні Романовський. Зараз гравці Ельдорадо втратили можливість пробити. Як же класно все зробив Щириця. Ну, почав цю атаку, почав цю комбінацію, але до удара справа Новієва. Назаров через Кіяна. Чергова атака Ельдорадо. Чергова атака зараз через центральну зону Андрій Науменко. Тут Кіян. Ну, ось праворуч ще Андрій Омельченко ще підключається, але поки що без нього грають гравці Ельдорадо. Нам шукає вільну зону. Андрій Науменко останній. Тут не можна ризикувати, так обігрувати. Один технічно Назаров. Що витворяє Андрій Назаров? Ось так екстраліга вам, будь ласка. Андрій Назаров. Момент. Омельченко пробиває. Ну, зараз енергетикам непросто. Андрій Назаров там покурався, звичайно, в центрі. Обіграв свого опонента. Дуже цікаво все це виглядало. Пас саме на Назарова. Тут Тмінов. На перехоплення грає Микита, Аксьонов, Євген Смоловик, Саківський. Енергетики зараз починає свою комбінацію, свою відповідь. Тмінов залишає м'яч на Євгена Смоловика. Ну і, звичайно, ще підопічні Віталія Мельника зараз пробує трошки заспокоїти гру, трошки взяти м'яч під контроль. Ну і пас на Тмінова, пас на Микиту. Дуже активний, надзвичайно активний. Сьогодні у нас саме 21 номер команди Донбас Енерго. Микита Тмінов виділяється на фоні всіх гравців складу своєї команди. Ну, а у Ельдорадо я не знаю, кого значить, тому що і Щириця, і Андрій Назаров себе вже проявили. Андрій Омельченко. Омельченко. Науменко. І пішла передача на Назарова. Встигає, встигає. Але потім все ж таки випускає м'яч за межі поля. Показує арбітр. У нас генеральний спонсор, до речі, та партнер трансляції компанія Ельдорадо. Мережа магазинів, електроніки, побутової техніки номер один в Україні. Забуковує для команди Донбас Енерго, а от виконає Євген Смоловик в цій ситуації через Пекнія, через ближнього обігрався. У нас знову таки нова четвірка. Смоловик, Пекній, Віталій Мельник та Микита Тмінов.
Мельник, правим краєм на Смоловика. Пас на Пикнію, а тут Науменко на перехопленні. Це фол. Це порушення правил. Вибачається Андрій Науменко. Перше порушення правил в пасиві Ельдорадо. Мельник. Віддава передача на Тмінова. Пас не пройшов. Киян. Киян зараз не дав себе обіграти. 3 в 3 атака. Назаров пробуває Андрій. Ну, класно, класно. Все ж таки зараз прийняв рішення пробити поворотом суперника. Але тут бачимо, що за високо вийшло в цьому епізоді. Ну, по моментам, по кількості ударів Ельдорадо вже зараз переважає. Але, знову таки, це ще ні про що не говорить. Тому що рахунок 0-0. Рахунок у нас нічийний наразі. І, відповідно, поки що не дійшла справа до хоча б першого розвитивного удару. Віктор Цой. Через лівий край, через Романовського. Медвідь! Я вже зараз хотів прокинути Сандецького. Якби цей фін пройшов, то, чесно кажучи, важко уявити, що цей фін пройшов проти Сандецького. Тим паче, що дуже досвідчений гравець. І, в принципі, ну так поміж ніг його прокинути, це було б надзвичайно просто. Сандецький, кона діагональна, Савенка на Руслана. Ось тільки з'явився Руслан Савенко. Перша поява його сьогодні, одразу на його передача. Прийняти цей пас можливості не було. Мельник. Віталій на двох пішов. Обіграв Віталій Мельник. І тут порушення правил. Тут фол. І бачимо, що вимагає жовту картку Олександр Пикній. І там такий другий фол. Другий фол у нас у нашому матчі. Фол в центральній зоні. І друге порушення правил саме від Ельдорадо. Донбас Енерго поки що грає максимально коректно. Сандецький двох пройшов. Пас на Мельника, і тут все ж таки трошки не встиг. Не встиг ця ситуація, у нас зміна в енергетики, з'являється Тмінов. Знову таки вийде зараз Смоловик та Псаківський. Ну і відповідно 6 хвилин буквально залишається до завершення тайму першого. Нагадаю, що час у нас чистий. Щириця по флангу через Дмитра Медведя обігрався. Віктор Цой, ще є Романовський. Не бачимо поки що без Сергія розігрують цю комбінацію гравці Ельдорадо. Тут Юрій Щириця. Лише зараз підключають Романовського. Ну ще проти нього Пикні. Ще піде в обіграш у нас Сергій Романовський. Віде передачу на люстійку. Не вистачило трошки зросту Віктора Цоя. Ну будь там Медвідь, будь там хтось повищий трохи. І тоді можна було той пробити. Напевно, там і Андрій Науменко міг би головою. А так передача вилови сильна. Пикні завантажує на Смоловика. Смоловик проти нього Цой. Залишається на ногах Євген. Щириця у відборі, класно, 2-1, майстер Романовський, Романовський не влучає, Сергій. Ох, Сергій Романовський зараз мав шанс, вбивчий епізод був у 22-го номера Ельдорадо, але не влучає в площину воріт, трошки не вистачило, зовсім уже в дальній кут, ціле воно пощастило енергетикам, там вже Денечко не накладав ситуацію, ось такі в нас справи, тут Тмінов. Проти двох Макдатвінов, залишається м'ячем Донбас Енерго, Смоловик. На Сакіївського жорстко зіграно. Дуже жорстко зараз і третій фол. Третій фол, третє порушення правил. І при цьому всі фоли в центральній зоні, всі фоли в центрі поля у нас сьогодні відбуваються у команди Андрія Науменка. Нагадаю, це головний тренер та граючий тренер відповідно. Тмінов. Через центр, через Сілява Аксьонова. Тут є Сакіївський, але Аксьонов Тмінова шукає передачу. Віктор Цой на перехопленні. Прочитав цей задом, Рахметов. Щириця, Медвідь, знову Щириця. Сьогодні дуже активний Юрій і бачимо, що з великим бажанням грає у нас 31 номер команди Ельдорадо. Юрій Щириця в центрі поля, праворуч є Медвідь. Передача вперед на Віктора Цоя. Цой розвертається, Цой пробуває і не влучає. Зараз тут трошки налетів на Денішка, не вибачається одразу, це ігровий момент, ігрова ситуація, там ненавмисно все це було, але як же, бачимо, що за моментами переважає Ельдорадо своїх опонентів, і вже момент тут Цоя, момент Щириця, момент Романовського, моментів більш, ніж достатньо. Передача! Стріляє Медвідь і не влучає в площину. Ну ось так, в захисті у Донбаса Енерго зараз не все гаразд. Дінечки не рятує по можливості, але дуже багато ударів, ударів небезпечних від команди Ельдорадо. Сакіївський, передача Тмінов, поперечина! Микита Тмінов ледь не зламав поперечину, але гол не було зараховано, там м'яч не перетнув лінію. Супер момент Микити Тмінова, ну і Рустам Рахметов, власне, спостерігав за цим епізодом, він рятував свою команду.
Але все-таки зараз вбивчий епізод Донбас-Енерго. Момент Микитетмінова. Ми казали, він сьогодні один з кращих своєї команди. І зараз підтверджує цей статус Микитетмінов. Ну трошки, буквально кількох сантиметрів не вистачило, щоб переправити м'яч у сітку. Ось це момент, ось це можливість. І зараз вже Віталій Мельник почав обігрувати. Мельник справи пробуває! Рахметов. Рустам надійно грає, Віталій Мельник зараз показав себе і зробив право на кутовий. Донбас-Енерго вже відповів своїм опонентам двома вбивчими епізодами. Момент Мельника, момент Микити Тмєнова. Ну, у нас генеральний спонсор та партнер трансляції компанія Ельдорадо. Мережа магазинів, електроніки, побутової техніки, номер один в Україні. Мельник лівим краєм через Євгена Смоловика. Енергетики в атаці. Смоловик пробуває в дальній кут. Заробляє стандарти своєї команди з правого краю, буде виконаний кутовий. Ну ось так, енергетики трошки перехопили ініціативу і зараз вже провели серію дуже і дуже непоганих атак. Сандецький на лісіку на пекні, я з лівої пробив Олександр. Ну тут вже на підборі Віталій Мельник. І з п'ятим пішли енергетики. Дєнюшкін, знову Мельник. Мельник проти нього. Двоє залишається м'ячем на Донбас-Енерго. Сандецький справа і стріляє. Рустам Рахметов рятує свою команду. Але Донбас-Енерго не зупиняється. Ватація енергетики. Мельник справа і Рустам Рахметов. Який сейв. Яка гармата від Мельника в цьому епізоді. Як же класно Віталій приклався. Ну і там попрацювати довелося. Звичайно, що Рустаму Рахметову настільки потужний удар видався від граючого тренера Донбас-Енерго. Ну, класний момент. Просто відмінна динаміка нашого матчу сьогодні. 3 хвилини до завершення. Пас на Науменко. Науменко на дальню стійку. Віддавав цю передачу. Омельченко. Рустам Савенко зараз спостерігає за грою. І зараз Віталій Дєнюшкін незадоволений, як діє Рустам Савенко в обороні. Віталій Дєнюшкін зараз дуже задоволений діями Савенка, але тим не менш. Відзахищалися зараз енергетики в цьому епізоді. І підопічні Андрія Науменко зробили право на кутовий з лівого флангу. Виконує цей стандарт. Киян на подачі через Науменко. В центрі є Назаров. Передача в центр, але не туди, куди планувалося. І тут вже пролітає повз м'яч. Руслан Савенко. Дуже важко війти йому в таку гру, такий поєдинок. І надзвичайно непросто. Руслан Савенко. У нас з'являється Микита Тмєнов. Один з найактивніших гравців в складі Донбас. Енерго Тмєнов. Ще тут пас на Сандецького. Сандецький. Ну, все ж таки, м'яч покинув. Майже поля. Так, там арбітер був півметра біля епізоду. І бачив цей момент. 0-0. Поки що без забитих м'ячів. Поки що без результативних ударів, але все ж таки моментів у нас вистачає. Ельдорадо, гарматний удар Тмєнова в поперечину, пригадуємо момент Юрія Щириці, ну гол близько, хто його заб'є, сказати поки що важко. Андрій Науменко через центр, Назаров в центральній зоні, пробуває здалеку Андрій Назаров, ну, можливо передача на Кияна планувалася, але вийшов удар в напрямку воріт, не в площину, а лише в напрямку. Смоловик на власній половині поля через правий край, через Микиту Тмєнова обігрався. Тмєнов зміщується в центр, знайшов тут Аксьонова. Сьогодні Сава Аксьонов непомітний у нас, сьогодні він дуже пасивно діє. Не знаю, що це пов'язано, але факт залишається фактом. Назаров пресингує Аксьонов зараз, тут Андрій Назаров. Назаров віддавав передачу, а там фол. Фол в центрі поля фіксує у нас арбітер. Ярослав Аксьонов зараз незадоволений. Ну, чесно кажучи, ось трошки втомлений, напевно, п'ятий номер Донбас-Енерго. Можливо, я на це свої причини. Зараз передача Науменко, Омельченко. Під ліву себе прибирав тут. Не вдалося зараз в цьому епізоді забрати м'яч. Ну і аут. Аут для Донбас-Енерго. За хвилину 30 на власній половині поля. За фолами 3-1. Ситуація та порушення правил у Ельдорадо. І з п'ятим зараз, напевно, підуть енергетики. Віталій Дінюшкін підключається до своєї атаки. До цієї. І в центрі поля одразу отримує передачу. І від Смоловика Саківський. Знову Дінюшкін. Праворуч є Смоловик.
По флангу Ярослав Аксьонов. М'яч не покинув майже поля. Смоловик віддавав передачу ризиковано. І Андрій Назаров вирішив пробити з власної половини поля. Але там не лучше площину. У нас змінюється четвірка у Ельдорадо. Романовський, Щириця, Медвідь та Цой. З'являється на паркеті Аксьонов через лівий край. Тминов. Тминов проти Медвідя. Таке цікаве протистояння. Медвідь у відборі. Забрав м'яч Дмитро, забрав зараз всі ситуації, без фолу, все чітко, і менше хвилини у нас залишається до сирени, до завершення тайму першого. Романовський та пикні, Романовський через центр, Віктор Цой під ліву, можна бити, Цой прибирає під право, пробиває Цой, удар заблокований. Яка ж техніка у Віктора, як же зараз класно розібрався 17 номер Ельдорадо, але його постріл прийняв на себе Ярослав Аксьонов і одразу пішов відпочивати, одразу пішов в резерв у нас 5 номер Донбас Енерго. Ну а Віктор Цой там дуже все майстерно зробив, Медвідь веде передачу, Щириця переправляв м'яч в напрямку воріт, не вдалося цього зробити, Пикні тут не встигає. Ну що, 30 секунд є у двох команд, щоб спробувати змінити ситуацію, щоб спробувати забити цей м'яч, забити перший гол, який допоможе виграти перший тайм, але поки бойова нічия 0-0. І, звичайно, ще такий матч, я думаю, що подобається болівальники, моментів, просто море. Ну і відзначимо обох голкіперів, Денюшкіна і Рустама Рахметова. Сьогодні у них роботи вистачає. Віктор Цой сам опинився перед голкіпером. Ну, дуже довго хотів приймати рішення. Там Віктор Цой, як же його загубили енергетики. Просто Віктор Цой у власному штрафному майданчику зовсім сам. Ну, там, на щастя, Донбас Енерго був Віталій Денішкін, який підстрахував своїх партнерів по команді. А Віктор Цой зараз мав всі шанси, до речі, аби оформити цей гол. Передача Сандецький, Сандецький пробиває, Денис, гол! Денис Сандецький після ювелірної передачі Віталія Денішкіна відкриває рахунок нашого матчі. За 10 секунд до завершення першого тайму Сандецький оформлює гол, котрий може допомогти енергетикам виграти перший тайм матчі з Ельдорадо. Денис Сандецький. Ну, як же класно все зробив, як же майстерно все оформив. Тут у нас порушення правил зафіксовано. Майстер Романовський правим краєм. Ельдорадо вже витається. Романовський через центр. Сандецький пробиває по воротах. І останні секунди. Ну що, Донбас Енерго виграє перший тайм. Денис Сандецький у нас автор єдиного забитого м'яча. Ми йдемо на перерву, не відпочинок, але ненадовго. І готуємось до другої половини звітного протистояння. Thank you.
Повертаємось, другий тайм. Ельдорадо, Донбас, Енерго. Віталій Мельник пройшов зараз Андрія Науменка. Віталій Мельник зараз прокинув свого опонента. Ну, але тут Ігор Кіян підстрахував власного тренера. Ну, що можна сказати? У нас Денис Сандецький наразі герой поєдинку. Денис Сандецький оформив єдиний м'яч за 10 секунд до завершення першого тайму з передачі Віталія Дєнюшкіна. Ну і наразі цей гол один на дві команди. Ну а зараз вже Ельдорадо повинен після перерви увімкнутись, ну і сказати своє слово в атакуючому плані. Андрій Назаров пробиває, Назаров заробляє кутовий з правого краю. Зараз буде виконати цей стандарт. Ну, власне, моменти були у Щириці, у Назарова. Віктор цього мав нагоду, але Віталій Дєнюшкін поки зберігає свої ворота на замку. Максимально надійно грає голкіпер. Подача під удару Мельченко. Це постріл заблоковано. Сандецький, контратака енергетики. Сандецький прибуває з удалеку. Денис Мельник прибуває. Заблокований цей удар. Ну, зараз два постріли поспіль було у команди Донбас Енерго. Віталій Мельник, Денис Сандецький. Зараз Мельник та Киян. Мельник. Через правий край, знову таки Денис Сандецький. Знайшов передачу, там Євгена Яблонько, немає у нього підтримки. Знайшов Пекнія, значимо, що через центр грають у нас енергетики, помиляється. Яблонько, і тут вибачається перед Андрієм Назаровим в цій ситуації. Це перший фол від Донбас Енерго, перший фол після перерви. Андрій Науменко, Мельченко. Ельдорадо виходить свою атаку. Назаров. Андрій Назаров. Один в один може обіграти, але тут вирішив через передачу. Назаров пробуває. Дєнюшкін. Віталій Дєнюшкін рятує свою команду. Який же момент зараз був. І знову таки визначимо першого номера Донбас Енерго. Назаров по флангу. Ну, Мельник прочитав це задом. Віталій на перехопленні. 3-3. Віталій Мельник. Віталій Мельник справи. Веде передачу на Пекнія. Яка ж це тонка передача була, друзі, яка ж вона така тонка була, але не пройшла на Олександра Пекнія. Ну, якби цей пас дійшов до адресата, то Пекній просто перебивав м'яч у порожні ворота. Ну, ось такі у нас цікаві ситуації. Тут відбуваються Назаров. Через центр можна зіграти, тут є Ігор Киян, Андрій Назаров не поспішає. Поки що у нас змінюється четвірку потрохи, Сергій Романовський з'являється. Романовський, ліворуч там Андрій Омельченко, ну і входить Юрій Щириця. Омельченко під ліву. Може пробити з лівої. Пробуває. Все ж таки. Романовський не влучає в ближній кут. Цілив зараз майстер Романовський. В ближній кут хотів пробити, але Віталій Дєнюшкін. Ну, вибачте, він в ближній кут не пропускає. Цей голкіпер виступав в рівненському кардиналі свого часу. І багато років грає на найвищому рівні. Момент зараз буде. Омельченко. Удар заблоковано. Юрій Щириця приклався. Ну, зараз ще й пошкодження треба Микита Тмінов, прийнявши на себе цей гарматний постріл від Юрія Щириці. Але м'яч залишається у Ельдорадо. Знову таки з правого флангу буде виконаний стандарт. Щириця з кута поля під удар на Медведя. Ну, пробити не здалося, тут Сандецький. Ні, все ж таки Рахметов Рустам. На відбій грає в цьому моменті. Нічого не вигадує у нас голкіпер Ельдорадо. Ну, а тут Лесь Сандецький не вибіг в контратаку. І, в принципі, мав би шанс тоді оформити дубль. Оформити другий гол у нашому поєдинку. Денис Сандецький. Дєнюшкін підключається п'ятим. Знайшов в центрі Саківського. Ліворуч через Смоловика. Смоловик проти нього Романовський. Тут же Віктор Цой нас з'явився на паркеті. Також зміна. Передача. Яка ж передача планувалася на Євгена Смоловика в цьому епізоді, там на дальньому фланзі вже вривався. Готовий був прорватися до воріт суперника, але представники Ельдорадо зіграли на перехопленні. А для команди Андрія Науменко. Через правий край. Дмитро Медвідь. Через центр. Цой. Знову Медвідь. Тут є майстер Романовський. Приймає цю передачу. Юрій Щириця. Щириця під лівості підпрацьовує. Медвідь, ну, поспішає гра всі для Рада, це очевидно, треба відіграватись. Передача класна, Віктор Цой приймає цей м'яч, а пробити йому можливості не дають, тому що там Євген Саківський грає максимально щільно, поруч був Микита Тмінов, ну, і взагалі не подалік ще й знаходився Ярослав Аксьонов. Хоча в першому таймі, пригадуємо, як Віктора Цоя забули гравці Донбас Енерго, власне, в шахтовому майданчику, він сам опинився перед Віталієм Дєнюшкіним.
Контратака може зараз вимальовуватись у енергетики. Єнюшкін. Єнюшкін пропускає під ногою! Пропускає під ногою Віталій Єнюшкін. Ну що ж така прикра помилка? Так буває, друзі, це футзал, але неочікувано. Дуже неочікувано так було і автогол в цій ситуації. Курйозний м'яч. Курйозний м'яч. 1-1. 1-1 стає рахунок. Ярослав Аксьон віддав передачу і під ногою пропустив Віталій Дінюшкін. Ну, чесно кажучи, дуже прикрий епізод, дуже прикрий момент, тому що нічого не відчувало біди для енергетики, ось такий м'яч пропустили. Ну, треба пошвидше забути цю ситуацію, просто заграти, забути і продовжувати рухатись далі, тому що не варто про неї думати. РСА Щириця! Дінюшкін рятує свою команду зараз. І вже енергетики мчать в атаку. Тмєнов правим краєм через Смоловика. На перехопленні у нас Рай Медвідь. Тмєнов під праву чи під ліву? Під ліву все-таки підпрацьовує Спітменов. Ну, момент з автоголом, може таки ми пройшли, ми пропустили. Не будемо робити на цьому увагу, акцентувати. Не будемо і продовжимо спостерігати за суперматчем Донбас Енерго. Ельдорадо, Дєнюшкін підключається п'ятим, є передача праворуч на Євгена Смоловика. Смоловик, ну, на Тмєнова хотів зараз зіграти, але не вдалося. На епізоді Ярослав Аксьонов. Аксьонов під ліву ногу пробиває, ну, це ж таки тут заслабкий удар. Дмитро Медвідь через центр, Віктор Цой, праворуч є Романовський, грає через протилежний край, через Юрія Щирицю. Щириця та Тмєнов. Зараз передача. Медвідь з лівої. Дєнюшкін. Рятує свою команду. Рятує свою команду. 37-й номер команди Донбас Енерго. Зараз бачимо, що в обороні у енергетиків є певні проблеми. І Віталій Мельник також нервує з цього приводу. 17-й номер Донбас Енерго підказує тебе трошки заспокоїтись. І, власне, ну, налагодити гру на своє. Половині поля момент. Науменко пробуває. Віталій Дєнюшкін. Рятує свою команду, ось втретє поспіль, вже момент, черговий гольовий епізод, був тільки що, обмежити справи, проває, знову Дєнюшкін на місці, знову у нас воротар Донбас Енерго показує свій справжній рівень, і грає максимально надійно, з'явився у нас Руслан Савенко, тільки що вийшов під номером 11, Савенко через Пекнія, Аксьонов, знову Савенко, в центрі є Пекній, ну і... Не відкрився в ту зону, можливо, зараз Сандецький через центр. Передача, Пекній в центр віддавав пас. Олександр там шукав Савенко. Андрій Назаров лівим краєм, немає в нього підтримки. Сам пішов обігрувати, але залишив м'яч для своєї команди. Тут за бокової, з лівого флангу буде виконати стандарт. Ну і право на аут для команди Ельдорадо. У нас генеральний спонсор та партнер трансляції компанія Ельдорадо. Мережа магазинів, електроніку, оптової техніки номер 1 в Україні. З лівого краю Ігор Киян через Андрія Науменка. Праворуч є Омельченко. Саме через нього продовжується атака підопічних Андрія Науменка. Ну і відповідно зараз правим краєм, ну, бачимо, дуже широко грає Дорада, це не дивно, шукаючи можливості для розвитку цієї атаки. Омельченко справа і пробиває зараз у нас Андрій Омельченко. Ну, і тут підказують постійно Руслану Савенко, дуже непросто йому війти цей матч. В першому таймі він виходить на кілька хвилин, також багато критики, на жаль, було від партнерів по команді. Зараз ситуація продовжується, ситуація не змінюється і, відповідно, під тиском, ну, важко грати. Ну, звичайно, матч взагалі-то непростий, матч зірковий, і тут, в принципі, ось виконавці дуже високого класу і в одній, і в іншій команді. І вийти в таку гру з заміною, ще впевнено, це дуже непросто, хоча Руслан Савенко прогресує, серйозно граючи поруч з такими виконавцями, як Віталій Мельник, як Олександр Пекній, Денис Сандецький, ну, весь склад Донбас Енерго, одним словом, власне, прогрес є, і очевидно, що на вірному шляху у нас знаходиться Руслан Савенко. Віталій Мельник проти Андрія Назарова, полюбляє обігрувати 1-1 Віталій Мельник, але все ж таки це доволі ризиковано. Це дуже ризиковано. Як зараз помиляється Мельник. Назаров не забиває.
Браво, Денюшкін, браво, Віталій Денюшкін. Ну як же він рятує свою команду? Як же він. Ну вже 4 епізоди в нього було, і в 4 моментах він вийшов переможцем. Андрій Назаров зараз відібрав м'яч у Мельника. Андрій Назаров зараз вийшов віч навіч, але клас голкіпера Донбасенерго, він просто неймовірний. Киян. Помиляється Киян зараз, ну і тут вже забоковою для енергетиків Мельник. Віталій починає атаку лівим краєм, проти нього Киян, передача в центр, не проходить. Не проходить цей пас Андрій Назаров. Ну і тут вже помиляється Андрій Назаров, 7 хвилин. 7 хвилин, 30 секунд залишається до завершення поєдинку. Денис Сандецький, через центр, Пикній. І передачу віддавав у відповідь зараз Олександр. Пас не проходить. Романовський, Щириця, праворуч Киян. Киян тримає цей пас. Киян, Щириця. Удар заблокований. Романовський на підбиранні. Ельдорадо Ватасія пробиває. Романовський відбувається. Енергетики. Віталій Денюшкін. Що він робить? Що він робить зараз на останньому рубежі? Відбиває м'яч за м'ячем. Ну просто космічна зараз реакція від 37-го номера. Команди «Донбасенерго», у нас зміна четвірок, з обох сторін. Юрій Щириця, Віктор Цой, Романовський та Медвідь у Ельдорадо. Яблонько, Смоловик, Яблонько з лівої. А тут фол, зафіксовано. А по складу «Донбасенерго», Смоловик, Тменов, Яблонько та Євген Саківський. Така четвірка, ну і в принципі... По голкіперам тут все максимально стабільно. Рустам Рахметов у Ельдорадо і Віталій Денюшкін, один з героїв другого тайму команди Донбас Енерго. Ну що, Євген Яблонько, так, буде він саме виконувати цей стандарт. Зараз спробує, напевно, пробити здалеку Яблонько. Пробуває потужно, Рахметов рятує, добивання є Смоловика. І на дальній стійці нікого не було, там і Сакіський побіг би, то міг би, то можливо, і в підкаті якимось чином впоратись в цьому епізоді, замкнути, але все ж таки не вдалося. Ну що, у нас 1-1, у нас суперматч, півфінал Кубку КФЛ. Юрій Щириця через центр, Віктор Цой не приймає цю передачу, так як би хотів би, напевно, але зараз вже виправляється Цой через Сергія Романовського, ліворуч є Щириця, Романовський знайшов Юрія. Ну і вже Цой. Передача на Віктора, вона не проходить, тут надійно. Надійно грає Євген Смоловик в обороні, надійно грає на власній половині поля. У нас, чесно кажучи, 6 хвилин, 20 секунд, час впливає дуже швидко. Надзвичайно швидко, але поки що сильнішого визначити не вдається. Поки що сильнішого визначити ніяк не вдається. Ну і нагадаю, що нічиєї тут бути не може в принципі. Тому, власне, якщо буде рахунок 1-1, далі нас очікує серія пенальті. Дмитро Медвідь через лівий край, через майстра Романовського. Передача вперед від Сергія в напрямку Щириці. Ну, пас вийшов сильний. І Юрій просто не встигав. Не встигав за цією передачею. І відповідно, м'яч вже буде у Віталія Денюшкіна. Денюшкін через Яблонько. Євген вперед. Ну, там нікого. Там просто нікого немає. Дмитро Медвідь в центрі поля. Тут боротьба. Саківський та Медвідь трошки поштовхалися, але там добре, що без фолу все це обійшлося. Медвідь. Щириця. Проти нього Микита Тменов. Правим краєм Романовський. В центрі поля є Медвідь. Ось так Ельдорадо тримає м'яч. Тримає м'яч на власній половині поля. Пас на Медвідя з лівої. Пробуває простріл. Яблонько зупинив цю атаку. Євген зараз завадив опоненту пробити. Яка ж можливість? Який шанс був? Класний простріл на дальню стійку. Якби не Євген Яблонько, то гравець Ельдорадо вже готовий був вносити м'яч у сітку воріт. Ну, я не знаю, хто там опинився, не видно було з цього плану. Момент, тим бачу, вже заграли і, чесно кажучи, не повертаємось назад. Але як цей простріл зупинив саме Євген Яблонько. Денюшкін через центр можна зіграти, там Смоловик, ну, пресингує Віктор Цой. І бачимо, що гравці Ельдорадо дуже високо наразі зустрічають своїх опонентів. Сандецький. Через Денюшкіна, через
Голкіпера. І пішла передача. Знову до Сандецького. Цей пас проходить. Не приймає його. Денис вирішив скинути в центр. Вирішив шукати Микита Отмінова цією передачею. Але знову-таки тут м'яч надійшов до Микити. Ще одна спроба. Отмінов! Хотів пробити. Ось так ефектно. Але не вдалося. Дмитро Медвідь. На рівофазі через лівий край. Юрій Щериця з лівої стріляє в дальній, і там нікого. Нікого немає. І м'яч проходить задалеко. Відпущені воріт у нас трошки менше, ніж 5 хвилин. Залишається до завершення півфіналу Кубку Київської футзальної ліги. Віталій Мельник, правим краєм, є пекні. Тут вже Денис Сандецький. Нагадаю, що сьогодні у нас Сандецький відзначився голом, а Ярослав Аксьонов – автоголом. Пекні, ставить корпус. Підключають Сандецького. Віталій Мельник з глибини поля. Мельник такий Ян. Проходить свого опонента Віталій. І тут ще й аут. Тут аут для Донбасенерго. І ще вимагає фол Віталій Мельник, але... Арбітри не дають порушення правил, просто м'яч буде у команди «Донбасенерго». Така рівна цікава гра, моментів більш ніж достатньо. Ну і як же сьогодні класно грають у нас голкіпери, про це також варто говорити. З бокової Смоловик через Дениса Сандецького, правим флангом. Пекнів, його так дуже щільно з ним грає Андрій Омельченко, але Олександр зберігає м'яч своєї команди і пішов п'ятим Віталій Дєнюшкін. З п'ятим польовим атакує Донбасенерго. Класична схема у цієї команди для атаки. Віталій Мельник прострілює, навіть пробиває Мельник. Пробиває зараз Віталій. Ну, там Сандецький чекав передачу. Чекав цей пас Денис Сандецький, але Мельник вирішив пробити. Дєнюшкін підключається п'ятим. Праворуч у нас знову таки пекній. Ну і перекрили рух в цьому епізоді, тому що там вже Киян пішов на перехоплення, саме тому Дєнюшкін не отримав передачу, вирішили взяти через Сандецького, ну і як наслідок бачимо, все завершилось стратою. В цьому моменті у нас рівність по рахунку, рівність по фолам, до речі, по одному порушенню правил у кожної з команд в другій половині матчу. Андрій Назаров проти двох, тут Науменко. Просингує його Мельник, ну і це дає результати. Це дає результати, тому що Андрій Науменко буває м'яч за межі поля. Смоловик справа вистріляє, Рахметов на місці Рустам. І знову аут, Донбасенерго. Зараз класний удар низом вдався третьому номеру енергетики, але голкіпер Ельдорадо зіграв максимально якісно в цій ситуації. Знову-таки у нас Віталій Мельник через Смоловика правим краєм. Тут Пекні, підключається Віталій Дєнюшкін, підключається до атаки своєї команди через Олександра Пекнія. Ну і знову таки енергетики всім складом на половині поля суперника. Контроль м'яча від Донбасенерго. Пекні, праворуч є Сандецький, Віталій Мельник, прокидає собі дохід, Мельник двох пройшов, простілює. А хто там? Хто на дальній стійці? Напевно, повинен бути Денис Сандецький, але його там не опинилось. Там не був в тій зоні Денис Сандецький. Віталій Мельник зараз двох опонентів пройшов і доволі легко це вдалося граючому тренеру Донбасенерго. От пекній надійно зараз в цій ситуації. Не дав себе обіграти Олександр. 3 хвилини 20 секунд. Саме стільки часу у нас залишається до завершення поєдинку. Нагадаю, що генеральний спонсор та партнер трансляції – компанія «Ельдорадо». Мережа магазинів електроніки та побутової техніки номер 1 в Україні. Назаров через фланг зіграв, хотів там знайти Кияна, але до нього м'яч не дійшов. Дєнюшкін пішов п'ятим, Дєнюшкін підключається якості п'ятого польового. Віталій Мельник. Зараз такий темп матч трошки впав, енергетики всім складом в атаці з п'ятими йдуть, ну і головне не помилитися команді Донбасенерго. Скидка в центр, Назаров надійно грає, Назаров вибиває м'яч за межі поля, ну і Донбасенерго вже все частіше підключає Віталія Дєнюшкіна до своїх атак, до своїх комбінацій. Смоловик, знову Дєнюшкін, праворуч є Олександр Пекній, Дєнюшкін.
Пішов обігнути Смоловик. Він обіграв свого опонента. Смоловик пробиває на місці Рустам Рахметов. Удар в ближній кут був. Як же класно Смоловик то обіграв один в один свого опонента. І знов-таки Смоловик. Знов на тому самому лівому фланзі. Смоловик проти нього Назаров. Є передача Пекні. Скидка під удар. Віталій Мельник встигає. Залишає м'яч в межах поля. Можна грати. М'яч не покинув ігровий майданчик. Підключається Денюшкін. Знову Віталій Мельник. Проти нього Андрій Омельченко. Мельник чекає, шукає варіанти. Пас напрямку Дениса Сандецького. Був пас, виявився неточним. У нас відбувається зміна. Вийшов Руслан Савенко, вийшов Микита Тменов, Євген Смоловик, така четвірка. Ну і у Ельдорадо Юрій Щериця, Віктор Цой, Сергій Романовський та Дмитро Медвідь. Романовський правим краєм через Дмитра Медвідя. Пас центр, непогано, Віктор Цой прокидається, він на хід, проти нього Савенко та Тменов. Тут немає фолу, показують арбітри. І що? Гра рукою. Хвилина, у нас тайм-аут для Донбас Енерго. Продовжується матч, завершився тайм-аут. Донбас Енерго в атаці. Смоловик класно прокинув. Смоловик передачу віддає на Сакіївського. Не дійшов цей пас до Євгена, тут Щириця на перехоплення. Вже Віктор Цой. Знову-таки Юрій Щириця через лівий край. Дмитро Медвідь, хвилина 20. Буквально стільки часу у нас залишається до завершення. Ну, цікавим фактом те, що обидві команди розраховують лише на дві ігрові четвірки. Дві ігрові четвірки, два склади просто і особливо без експериментів. З однієї, так і з іншої сторони. Віктор Цоя виграв боротьбу на другому поверсі у Пикнія. Ось так цікава ситуація. Здавалось би, що Олександр вище, але все одно Віктор Цой класно вистрибнув. Зараз другий м'яч у нас вилетів на поле. Тут ж таки, саме тому м'яч залишається у Донбас Енерго. І рівно 60 секунд. Рівно 60 секунд у нас до завершення, до фінальної сирени. Поки що 1-1. Поки у нас абсолютно нічого не зрозуміло. Тменов через Саківського. Підключають над Талія Денюшкіна. Ну і відповідно вже Микита Тменов. Передача вперед. Непоганий пас. Саківський. Не встиг зараз собі прокинути під удар Євген. Тут вже гравці Едер на перехоплення. І аут для енергетиків. Аут з правого краю. Виконує цей стандарт Олександр Пекній. Через Віталія Денюшкіна. З п'ятим пішли енергетики в атаку. Денюшкін. Передача вперед, передача в напрямку Саківського, там нікого. Там все ж таки, ну, неточний пас від голкіпера Донбас Енерго. І незручно було йому зараз йому приймати цей пас. А Віктор Цой на власній половині поля, Романовський, Рустам Рахметов. Ну і вперед Рустам Рахметов, особливо не вигадуючи. Не краще рішення, чесно кажучи, але варіантів в нього не було, щоб не ризикувати. Просто вибив м'яч якомога далі в цій ситуації. Ну і тут вже знову таки за боковою для Донбас Енерго з лівого флангу. Денюшкін, пішла передача. Романовський на перехопленні. Медвідь. Тменов. 15 секунд. Тменов. Юрій Щириця і аут. Аут цій ситуації для
Донбас Енерго. 13 секунд буквально залишається у нас до завершення. Ну що, 1-1. Донбас Енерго, Ельдорадо, півфінал Кубку Київської футзальної ліги. Денюшкін, пас Атменов, Атменов прострілює на Смоловика. На Євгена була ця передача, але не пройшов цей пас. Що, 6 секунд. Друзі, ну, не будемо зараз забігати наперед, як то кажуть, щириться. Віддає м'яч, і Віталій Денюшкін пробиває по воротах. Все, друзі, у нас 1-1. Зараз у нас основний час вичерпано. 1-2 кубку КФЛ. І зараз у нас, так розумію, по 3 шестиметрові удари зараз буде у кожної з команд. Ну що, лотерея, серія пенальтів вирішить долю команди, котра вийде в фінал Кубку Київської футзальної ліги. Донбас Енерго. Зараз Микитетменов пояснює щось арбітрам, як ведення м'яча треба робити. Микитетменов пограв за кордоном, пограв у столичному хіті. І Микитетменов зараз пояснює правила. Ну і відповідно ось таки цікава інформація. А у нас готується серія післяматчевих шестиметрових пострілів. Донбас Енерго, Ельдорадо в основний час сильнішого визначити не змогли. Ну і зараз протистояння Рустам Рахметов та Віталій Денюшкін. Ну і звичайно від голкіперів багато що залежить. Клименко також може вийти на серію при необхідності. Перший номер Ельдорадо. Ну, побачимо, які у нас будуть тут зміни, чи будуть вони в принципі. Зараз все готове до післяматчевих ударів. Все готове. Цікаво, хто розпочне цю серію лише. Ну і зараз Віталій Денюшкін направляється у ворота. І хто буде бити, хто візьме на себе цю відповідальність. Тому що це дуже і дуже непросто, чесно кажучи, враховуючи той факт, що це матч на виліт. Що тут там Клименко щось з арбітром вирішує та з капітаном команди Донбас Енерго. Хто зараз буде пробувати першим? Хто зараз буде починати цю серію? Ну і, звичайно, що в цій ситуації прогнози не потрібні, тому що це лотерея. І будемо уважно спостерігати. Сергій Романовський. Так, наддосвідчена Сергій Романовський проти Віталія Денюшкіна. Ну що, перший удар Сергія Романовського, перший в серії Віталій Денюшкін та Сергій Романовський. Ну що, вся увага на цей момент розбігається. Романовський пробиває і гол! Дев'ятку від маестро, від Ельдорадо. Ось так Сергій спокійно в верхній кут. Не святкує навіть це взяття воріт, але задоволений, це очевидно. А зараз Микитетменов та Рустам Рахметов. Ще одна дуель у нас, дивимось максимально уважно. Микитетменов встановлює м'яч, і Рустам Рахметов на останньому рубежі. Дивимось максимально уважно, Тменов пробиває і забиває в той самий кут. Тменов 1-1, Микита Тменов поцілив в той самий кут, котрий стріляв Сергій Романовський. Ще одна дуель. Дмитро Медвідь підходить до позначки на досвідчення. Дмитро Медвідь проти Віталія Денюшкіна. Ну що, зараз у нас 1-1 серії і третій удар у нашій післяматчевій лотереї. Дмитро Медвідь проти Віталія Денюшкіна. З лівої ноги бустати Дмитро Медвідь пробиває потужно і забиває. М'яч таки опиняється у сітці. Практично вгадав Денюшкін, але Медвідь своїм гарматним пострілом відправив м'яч точно за призначенням. До позначки у нас підходить Євген Смоловик, Донбас Енерго, і це четвертий удар. Євген Смоловик проти Рустама Рахметова. Смоловик пробиває потужно і забиває по центру. Ось так, гармата від Євгена Смоловика. 2-2 і... Юрій Щириця та Віталій Денюшкін. Юрій Щириця та Віталій Денюшкін. Дуже цікаве протистояння. Ну,
Будемо уважно слідкувати. Юрій Щирися, бля, такий непоганий розгін. Щириця пробиває потужно і забиває м'яч у сітці. Юрій Щириця пробиває точно в ціль. І зараз до позначки підходить Віталій Мельник проти Рустама Рахметова. Віталій Мельник під номером 17 і під першим, звичайно, що Рустам Рахметов. Віталій Мельник пробиває і не забиває! У нас Ельдорадо виходить до фіналу Кубку Київської футзальної ліги. Вітаємо Ельдорадо, вітаємо команду Андрія Науменко, всіх, хто вболіває за цей колектив. Бачимо, як активно святкують хлопці. Ось так, Ельдорадо у фіналі. Ельдорадо виграла після матчу серію. Дуже непроста ця перемога. Але все ж таки квиток у фінал достається команді Ельдорадо. Дякуємо Донбасенерго за класний матч. Сильний поєдинок провели підопічні Віталія Мельника. Але сьогодні в серії після матчових пенальті Ельдорадо здобув собі квиток у фінал. Для вас цей матч коментував Олександр Лаврик. Всього найкращого. Побачимось на футзалі.